готується до зими. Від 6 до 8 сантиметрів більше не йдуть. Люди підходили, питали, ну як, що, до чого, як воно, дивилися. Ну це кажу, думаю, як, нам подобається, так. Зараз попробую, грама просто. Слава Ісусу Христу, слава Україні, з вами канал Мазур Ярі. І я так вже бачу, що ми вже третю зиму будемо жити тут. І ми просто-напросто от такі дрова в лісі після лісоповалу, як це кажеться, лишається на соснах такі гілки. І нам добрі люди сказали, що можна піти назбирати от такі дрова. То тут, то там. І ми рішили своїм палцем перебити від 6 до 8 сантиметрів, більше не йдуть, 6 йдуть грубі, це граб може піти на діаметр, а сосна піде до 8 сантиметрів. Грубі ми будемо пиляти, звичайно, а такі малі ми перебиваємо. Зараз я покажу, як ми перебиваємо там. Отак ми будемо ту кучу перебивати, бачите? Це непогана штука, я скажу. Люди просто інтересувалися, бачили, як ми поїхали до лісу. І в лісі ми теж били на фіру і возили. Але так посчитали, що це, як то кажеться, і комарі, і бомки косають. То ми понавозили додому, а вдома годину свою свобідну. І ми переб'ємо. Зараз покажу я вам все, як воно перебиває, перебиває непогано. О, ну, і що хотів сказати, люди підходили, питали, ну як, що, до чого, як воно, дивилися, навіть в тому самому лісі, бо то було ліс біля села. О, і вони собі просто-напросто інтересованість була, тому що у кожного є трактор. Каже, а можна більші? Кажу, є більші. Є і 8-12 діаметр можна вкупити, буде трохи дорожча. Ця робить дуже непогано, чесно кажу. Робить непогано гінця. Вона собі є, перебиває, хоч би що, вона собі перебиває. Зараз тут покажемо з тої сторони. Інтерес був людей, сам бачив, що інтерес був людей. Тому що тут переважно палять, як газ дорогий, палять і дровами, отакими навіть сухостоючі, які є, чи може їм вдасться десь, от хоч навіть такі достати. То вони кажуть, пішло би так, як другі скажуть, що соль, взяти бензину та тим перепиляти бензопилою. Ну, це кажуть, думаю, як, нам подобається, так? Кажуть, що я вже третій рік тут живу, дуже багато йде, хата не утеплена, дуже багато йде дров, дуже багато. А ще не було такої зими, будуть зими 20-30 градусів, не дай Бог. То треба бути сутки палити. І нам тих дров, що довкола є, я кажу, не вистачає. Буває, не вистачає. Мусимо докупляти чи просити, де можна ще такі взяти. Тому що ми, як то кажеться, ну, не маємо такого великого права, щоб ходити, як другі можуть десь поїхати, собі десь достати. О. А ми, так як ВПО, то ми стараємося, звичайно, економити і дадуть люди ще навіть ту саму російського лісу. Ми згоджуємося, йдемо, працюємо. Бачите, отак так він перебиває. Непогано. Сосна, можна і трошки якусь грубшу дати. Найдемо вже якогось грубшого цього. Піде, він каже, непогано, але це треба одному допомагати, а другим треба, як то кажеться, зараз я буду просто, я розказую, а так то ми будемо вдвох. Я буду допомагати. От туди ми накидали, а потім звезли, ми маємо де звозити, зносити. І вже готові будемо. Зараз попробую. Грама просто. Іде, не піде. Вішає все тело, буває. Так,
є такі ще, виходилися, на моторах просто стоять мотори, на бензин, на соляру, як взяти від мотоблоків, наскільки вам захочете, наскільки буде діаметр цього, теж дуже великий. Транспортери загружує, ну це вже вибирати вам, звичайно. А ми просто-напросто взялися такого малого, якраз отакого, така сосна 50 кг. Бачите, отака сосна 50 кг. Запихаєш і все. А зараз я попробую саме. Супер! Можна ця покривіться там, як... Ось такі дрова. Переживаю на такі, бачите. Відро взяв, накидав. І суперово. А що зараз ми це робимо? Такі дрова, якщо осінь, на зиму треба зразу зараз її готувати, тому що замокнуть, вони тоді будуть погані. А так зараз сухо. Собі накидав, як то кажуть, сухе положив. Зимою тільки корзину взяв, корзиною приніс. І майте непогані, кажу, дуже суперово буде. Рекомендую, хто хоче це взяти, будь ласка. Силка знизу буде. Бо кажу, інтерес був у людей. Неї приїжджали з сусіднього села, сусід лісничий сказав, що є такі, де подивися, візьми собі, якщо хочеш. Він приїжджав, каже, трохи слабенький, хочу більше взяти. Ну, дали сайт, не знаю, взяв він, не взяв. Дали медані, де можна взяти. Є різні, звичайно. Ну, на цьому я би, кажу, вже маємо другий рік і перебуваю все. Дуже грубо скинути, чи дуба, чи граба, то, звичайно, він трошки може дати, що глухий трактор. Такого не треба, тому що треба інструкції дотримуватися. Ну і техніки безпеки обов'язково, тут техніка безпеки обов'язково. А так, дивимося, як ми робимо з тої сторони, зараз покаже. Ну, я знімаю Тоня. О, і він мій оператор. Отак, це мій оператор. Здається трошки. Це моя Яринка. Це дядьок. Це на канаті. І така йде робота у нас. На цьому закінчую свій відео. Бувайте всі здорові. В Україні перемоги. Готуємося до зими. До побачення.